Масштабна повітряна тривога вночі. ЗС Польщі знову підняли свою авіацію в небо, поки росіяни атакували крилатими ракетами та безпілотниками енергетичні та агропромислові об'єкти України. Вороги гатили також по цивільних. Про постраждалих та про те, як наше небо боронили сили ППО, розкажу вам у новому випуску «Фабрики новин». Мене звати Наталія Мартинюк. Дякую, що ви з нами. У ніч проти 31 березня в Україні оголосили масштабну повітряну тривогу. Повітряні сили України зафіксували пуск крилатих ракет Су-95 із Саратовської області РФ. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, повідомили в телеграм-каналі Повітряних сил України о 4:28 ранку. Спочатку попередили про пуск ворожої тактичної авіації на прифронтовій області України. Згодом росіяни свої ракети запустили ще й з Курської області. Летіли на Сумську та Чернігівську області. Потім тримали курс на Київ та на Ніжин. Ось так виглядала карта повітряної тривоги о 5:02 ранку. Червоним кольором майоріли всі регіони нашої держави. Зараз ви бачите мапу з орієнтовним маршрутом руху ворожих ракет та шахедів протягом сьогоднішньої атаки. Так, уже близько 6-ї години повітряні сили зафіксували крилаті у напрямку Львівщини, Тернопільщини та Івано-Франківщини. Атакувати намагалися з півночі та півдня місто Стрий. Майже за 27-ма сирени прогуділи відбій повітряної тривоги. Під ракетно-дроновою атакою перебували Львівщина, Одещина та Хмельниччина. Силам ППО та мобільним вогневим групам довелося добряче попрацювати. Збили 18 повітряних цілей. Всього Росія випустила 14 ракет з літаків Ту-95, 11 дронів «Камікадзе», а також балістичну ракету «Іскандер» та ракету Х-59. ППО знищила 9 крилатих ракет та 9 шахедів. Речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Брячук зазначив, що свої БПЛА окупанти пускали з полігону Чауда. Далі наведу вам його цитату. Найбільшу дистанцію у близько 2060 кілометрів, а це з Саратовської області Росії до Тернопільської області, частина ракет подолала за 2 години польоту. Кінець цитати. Дуже гучно було у Львівській області. Так, керівник ОВА Максим Козицький повідомив, що росіяни знову атакували той самий об'єкт критичної інфраструктури, який був його ціллю 24 та 29 березня. Далі цитую. Зруйнована адмінбудівля, була пожежа. Вогнеборці оперативно загасили її. Унаслідок атаки загинув один чоловік. Щирі співчуття рідним. Зараз рятувальники розбирають завали. Під ними ще можуть бути люди, зауважив Козицький. Постраждала також Одещина. Всі 8 безпілотників, які запустили загарбники по області, вдалося збити. Далі прошу послухати пряму мову Сергія Брячука. На жаль, уламки одного з шахедів потрапили на об'єкт енергетичної інфраструктури. Сталася пожежа, рятувальна робота відбулася. Дякуємо рятувальникам. Але є певні проблеми з енергопостачанням до певної кількості абонентів. Про це вже розкажуть, звичайно, у військовій обласній адміністрації. Але, власне, найголовніше, про що завжди ми, одесити, говоримо, що Світлана, якщо і пішла, то Світлана обов'язково повернеться. Тому що саме ми є незламними і мужніми. А до незламних і мужніх Світлана завжди повертається. Нині в Одесі та прилеглих районах ввели аварійні відключення світла. Зазначається, що ціллю ворога були високовольтні підстанції «Укренерго». У зв'язку з обмеженням подачі електроенергії припинив роботу електротранспорт Одеси. Весь рухомий склад відправили в депо. Проте на магістральних маршрутах вранці збільшили кількість автобусів. Загалом окупанти сильно вдарили по півдню України. Під прицілом ворога були агропромислові потужності Херсонщини. Тут паралельно під час дронової атаки росіяни застосували ще й балістику і керовану авіаційну ракету. Поцілили по законсервованому агропідприємству. Люди не постраждали. Про це повідомляє Брячук. Упродовж суботи, 30 березня, росіяни також гатили по українських містах. Так, силами та засобами протиповітряної оборони на Миколаївщині знищено керовану авіаційну ракету Х-59. А пізно ввечері суботи у Харкові відбувся ворожий обстріл Шевченківського району міста. Ймовірно, це був КАП. Про таке повідомив керівник ОВА Олег Сеньгубов. Ось що він написав у своєму телеграм-каналі. Далі зацитую. Унаслідок обстрілу пошкоджені 8 споруд та будинків, одну автівку. Постраждав 35-річний чоловік та 77-річна жінка, додав він. А у містечку Борова Ізюмського району унаслідок влучання в землю поблизу СТО пошкоджено 3 автомобілі, 2 торгівельні павільйони та фасад будівлі.
Загинув 19-річний чоловік, ще один 27-річний чоловік з пораненнями госпіталізований. Кінець цитати. Через ворожі удари вчора на Херсонщині постраждали двоє людей. 84-річного чоловіка поранено через атаку на село Понятівка. У дідуся уламкові поранення гомілок, його ушпиталили до лікарні. А зараз ви можете побачити сьогодення Херсонської області. Розбиті будинки, залишки військової техніки та землі усипані вибухонебезпечними предметами. Росіяни знову поцілили у житлові квартали. Також зафіксовані влучання в навчальний заклад, території промислових та сільськогосподарських підприємств, а також складське приміщення. А ось так сьогодні виглядає прифронтова вулиця Херсону. Людей немає. Потрощена зупинка, розбите покриття і посічені уламками житлові будинки міста. Через сьогоднішню атаку РФ по Україні свою авіацію в небо підняли поляки. Про це повідомили в соцмережі X Збройні сили Польщі. Сьогодні вночі спостерігається інтенсивна діяльність дальньої авіації Російської Федерації у зв'язку із нанесенням ракетних ударів по об'єктах, розташованих на території України. Польські та союзницькі літаки літають у повітряному просторі Польщі, що може призвести до підвищеного рівня шуму, особливо в південно-східній частині країни, йдеться в повідомленні. Вся наша команда висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих, а також пораненим. Ворог отримає по заслугах за свої злочини. Друзі, як минула ваша ніч? Та як ви оберігаєтеся під час повітряної тривоги? Пишіть у коментарях під цим відео, також тисніть на лайк, аби поширити це відео, щоб люди знали про весь терор ворога. Побачимось!